Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У Миколаєві через реконструкцію Соборної площі перекрили вулицю Адміральську. У Миколаєві відбулася акція з безкоштовної перевірки на гепатит С. У Миколаєві перекрили ділянку вулиці Адміральської від Соборної до вулиці Лягіна. Коли планують поновити рух та які земельні роботи проводять, дізнавались кореспонденти Суспільного. Перекрили рух у зв'язку з реконструкцією площі Соборної. Це необхідно для підведення комунікацій до будівельного майданчика. Робітники підрядної організації вже вирізали смугу асфальту та прокопали першу траншею. На даному етапі проводимо комунікації по заживленню передбачених на свята в майбутньому сцен. Заводимо струм, тут буде колодязь, до якого можна буде підключатися. Вже натягнути дроти, не шукати з будівель. Воно чітко для цього передбачено проєктом. Ось ми укладаємо зараз закладну, з понеділка затягнемо кабель. Вже не буде заважати руху транспорту. Залишається ще під'єднати струм до щитка на будівлі міської ради, зробити зливові відводи та з'єднатися з центральною каналізацією. Роботи заздалегідь узгоджували з патрульною поліцією. Проєкт цей був погоджений патрульною поліцією. В проєкті прямо передбачено, що у разі необхідності задля безпеки громадян і задля безпеки проведення ремонтно-будівельних робіт можливо перекриття дорожнього руху по вулиці Адміральська від вулиці Лягіна до вулиці Соборна. Всі роботи на цій ділянці виконує підрядна організація «Відкрите акціонерне товариство «Пікстрой». Поновити зрізане під час проведення комунікації асфальтне покриття за умовами договору має ця ж компанія. На питання, коли це буде, начальник будівельного майданчика відповідає. Якщо все буде чудово, якщо більш конкретно, то в неділю о 14:15 ми відкриємо рух. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. У Миколаєві сьогодні відбулася акція з безкоштовної перевірки на вірус гепатиту С. Захід приурочили до Всесвітнього дня боротьби із вірусними гепатитами. Алла Денега однією з перших пройшла тест на гепатит С. Жінка каже, завжди намагається долучатись до подібних акцій. Ви знаєте, я дуже задоволена, що у нашому місті проводиться така акція, тому що не завжди є час на відвідування і здавання цих аналізів, а це вже суттєво необхідно для кожної людини, я так вважаю. Зовсім не боляче, трішки черга, це не важно. Ось в мене така є наклейка, я здав тест, тому я задоволена, що сьогодні в нашому місті така акція. На результат жінці чекати 7 хвилин. Сам тест триває не більше 3. Палець спиртовою салфеткою. Відкриваємо тест. Беру скарифікатор. Відкриваємо. Вони у нас автоматичні, безболезненні. Не больно? Беремо піпеточку, все стерильне у нас. Так, пальчик, пожалуйста, сюди. Каплю крові. Капаємо. Держите. Захід ініціювали члени громадської організації «Час життя». За підтримки мережі людей, що живуть з ВІЛ, 100% життя. Акція всеукраїнська. На Миколаїв виділено 200 експрес-тестів на гепатит. Також охочі можуть перевіритися на ВІЛ. Окрім цього, волонтери роздають інформаційні матеріали та розповідають людям про вірусні гепатити. Наша мета сьогодні тут протестувати людей. І у кого будуть позитивні результати на гепатит С, перенаправити, змотивувати на подальше обстеження та лікування з місцем проживання. Є інформація, що Україна закупила препарати, 7 тисяч схем для лікування гепатиту С. І саме тому ми хочемо, щоб люди звертались не на пізніх стадіях лікування, а як тільки вірус був виявленим. Ось, наприклад, сьогодні. І змогли пройти лікування та вилікувати гепатит С. За 10 хвилин біля намету утворилась черга. В очікуванні Валентина Реп'ях. Намет побачила випадково. Просто я прийшла в магазин, раз таке діло, я хочу просто перевіритися на всякий случай.
як я себе почуваю там. Я раніше я не боліла цим вірусом. Ну, хочу знати, може, всякое буває. Намети для проходження тесту встановили у двох точках міста – на проспекті Миру 1/1 та на території Центрального ринку. Перевірка триває до 15:00. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Протягом одного року на Миколаївському авіаремонтному заводі відновлять бойову та льотну спроможність літака Іл-76, який 19 років простояв у військовій частині. Про це журналістам розповіли під час прес-дня на підприємстві. Іл-76МД – важкий військово-повітряний літак. За договором із Міноборони, підприємство до 1 грудня поточного року має здати відновлений апарат. На цьому літаку вже почата зборка, встановлено обладнання, яке повністю прийшло ремонт на нашому підприємстві. Замінена вся гумотехнічна продукція на літаку, замінено скління на першу категорію. Зараз виконуються роботи за нагладжуванням апаратури, як приборної, так і радіолокаційної належності цього літака. Після цього літак буде покращений, проведені на ньому наземні іспити, і вінцем всього нашого ремонту буде являтися льотне випробування. Після цього літак відбуде в експлуатуючу частину. Крім основного ремонту на Миколаївському заводі, в Іл-76 додадуть систему для перельотів за кордон та нову систему реєстрації БУР. Сама система БУР, об'єктивна система, дуже гарна. Там флеш-накопичувач стоїть. І при його, скажімо так, приписуванні інформації це займає мало часу. А саме мало часу для чого не потрібні. Для того, щоб літак пішов у повітря, необхідно його підготувати технічним складом, і цей час зменшується. Тому літак швидше може виконувати свої завдання. На ремонті в ангарі стоять і фронтовий бомбардувальник Су-24М та літак-розвідник Су-24МР. Літаки вироблялись за Радянського Союзу. Деталі до них тепер виробляють і у Миколаєві. Все, що тут внутрі амортизатора, внутрі циліндрів, підкосів, на агрегатах управління шасі, це всі елементи 100% заміни ми виробляємо самі. Крім того, ну, гума, колесна гума, вона вироблялась тільки в Радянському Союзі, а зараз також покупається гума, яка виробляється в Китаї або в Індії. В даному випадку китайські часто приміняються. Ремонти літаків Миколаївський авіаремонтний завод виконує на замовлення Міністерства оборони. Підписали договір з Міністерством оборони. На цей час ми вже виконали робот, які підтверджені військовою прийомкою, і повністю підготовлені всі документи і надані Міністерством оборони близько 30 мільйонів. Планують, дай Бог, на наступній неділі ми плануємо отримати ці гроші, які тут же будуть включені на заділ і на ремонт наступних літаків, які потрібно нам далі робити. Директор підприємства Віктор Керницький говорить, об'єми роботи підприємства значно зросли із початком війни на сході України. Втім, в перспективі планують займатися ремонтом і літаків цивільної авіації. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Співробітники 25-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області прихистили двох маленьких бильченят. Представники фауни випали зі свого сховища на дереві, яке росте на території підрозділу. Тварин знайшли ввечері, говорить рятувальник Юрій Закап. Бильченята шукали їжу, людей не злякались. Їх підібрали, вони були виснажені, кволі, але на руки вони пішли, мабуть, почули людське тепло. Юрій Закап каже, скоріше за все, бильченята лишились без матері. Мама, можливо, загинула, тому що не в цей же ж день ми повертались з виклику і бачили на проїжджій частині, недалеко від нашого місця розташування, тіло дорослої збитої білки. Можливо, це була їхня мама. Малих білок забрали до частини. Спочатку нагодували дитячою сумішю, зараз тваринам збудували хатку та приносять звичну для гризунів їжу. А грішки ще не хочуть їсти? Сьогодні збиралася на чергування, вже думаю, що їм принести. Може, якийсь огурчик положить з собою лишній, щоб їм дати. Прийшла, заступила на зміну, поубирала у них, щоб у них все чистенько було.
Альона Чекіт говорить, завдяки тваринам робочий час спливає швидше. З появою цих маленьких крох якось чергування стало проходити швидше в два рази. Тому що коли появляється свободна хвилинка, сразу підходжу до них, роздивляюся, балакаю з ними. Дівчинятам вже вигадали імена – Чіп і Дейл. Рятувальник Юрій Закап говорить, за тваринами доглядатимуть, поки ті не підростуть. Кормити, доглядати. Навесні будемо намагатися повернути їх в середовище. На цьому у мене все. Більше інформації у наступному випуску о 19:00. До зустрічі!